З 1 жовтня в Україні запрацювала система оформлення електронних лікарняних. Нагадаємо, що процес впровадження переносили два рази через недостатнє забезпечення відповідним медичним устаткуванням закладів. Починаючи з вересня місяця, пробні лікарняні електронні вже почали видавати по всій Україні. Чому пробні? І чому не з 1 вересня почалася ця процедура? По тій причині, що ще заклади охорони здоров'я різних рівнів надання медичної допомоги мали в своєму складі відповідну певну кількість залишки паперових носіїв. І, в принципі, треба було реально підготовити медичну спільноту до того, що ці лікарняні будуть видаватися вже в електронному варіанті, так як ми на сьогоднішній день вже маємо електронні рецепти. Це треба було не тільки медикам звикнути до цього питання, а й безпосередньо люди, які звертаються за медичною допомогою. Тому з вересня у нас ждуть уже пробні електронні лікарняні листи і, власне, завершення процедури паперових носіїв або продовження лікарняного теж на паперових носіях. А з 1 жовтня по всій Україні вже пішов старт видачі лікарняних електронного зразку. Аби вміти оформлювати листок непрацездатності, для працівників медичних установ провели відповідне навчання, яке тривало 3 місяці. Ті відповідні навчання проходили як в онлайн зв'язку, це відповідні навчання проводилися і Києвом з нами, і Департамент охорони здоров'я Закарпатської області відповідні нам подавав посили, на які сайти звертатися і де проходити навчання. Я безпосередньо, як керівник нашого регіону, проводила 3 навчання. Це кожний місяць, починаючи із липня, липень, серпень, вересень місяць, завідуючи закладом, проходили навчання, питання-відповіді, діалог, як відкривати в цьому випадку, продовжувати як закривати, які конфліктні ситуації можуть виникнути, щоб ми їх уникнули і, власне, правильно подали документ до оплати, і людина була спокійна, що відсутність на роботі була законною. Паперові носії наразі повністю не зникнуть, каже пані Вікторія, адже продовження лікарняного будуть оформлювати на папері. Ну, в ближайший час ні. Без сумніву, що ні, тому що я ще раз повторююся, є ще продовження лікарняних, є лікарняні подогляди за дитиною після народження дитини, без сумніву, це декретні так називаємо лікарняні, і є ті довші лікарняні, які не 5, не 10 днів, а визначення стану здоров'я на комісію по інвалідності, це до місяця, 2, 3, 4 місяці, то ці лікарняні, як вони початі. Також пацієнтам варто знати, аби для відповідного та правильного оформлення електронного лікарняного потрібно вчасно повідомити сімейного лікаря. Тому, користуючись нагодою, я хочу сказати, що громадяни мають бути в цьому питанні теж свідомі і привести до порядку свої документи, паспорта, ідентифікаційні коди і, власне, те, що стосується спілкування із лікуючим лікарем сімейним, кого вони задекларовані. Тому що для пацієнтів це теж дуже велике питання. Тому з нововведенням потрібно розібратися як лікарям, так і пацієнтам, аби труднощі не виникали у обох сторін процесу.